Росіяни вже заходили в місто. Був трупний запах. Горіли тіла, і все це розбросано було просто по дорозі. І ми в один день опиняємося в окупації. Кажу, я не буду опускати ні руки, ні голову перед вами. Город просто на деби встав. Почали стріляти вгору, а людей це не лякає. І тебе нічого не зупинить? Я казала ні. Працювати на Росію не буду. Дуже багато людей так просто зникли. І я розумію, що мене везуть на розстріл. Ми тут загинемо, то хоча б люди будуть знати, що хто тут жив і як ми тут були. Зранку 5:45, якщо не помиляюсь, зателефонувала дружина, плакала, каже, дзвонила донька, війна почалась. Все ближе! Я позвонив доньки, накричав на неї, що вона маму лякає. І тут я почув вибухи. Вибіг на вулицю, і у нас десь будинок за 7 кілометрів від Чорнобаївки. І вони тоді вдарили по аеропорту, і пішов цей чорний дим. Прилетіли 2 ракети. Я стояв на даху свого будинку і чув ці постріли, вибухи, бачив цей дим. І от ти стоїш, і ти нічого не можеш зробити. За 4 часа до війни я тільки повернулася з Банського, з Болгарії в рідний Бердянськ. А через 4 години мене подзвонили друзі з Києва і сказали, що Київ вже бомблять. Десь, мабуть, через півгодини, як вже я зрозуміла, що війна, ми почали чути літаки. На Маріуполь, на Харків. Вони летіли з Крима 20-30. І через 15 хвилин вони всі поверталися. Оце в нас був такий ранок. У мене була нічна зміна, і о 5 ранку я почув вибухи. Я потім дізнався, це були ракети, які, на жаль, вразили наше ППО. У нас в Бердянську. На жаль, були загиблі. Була загибла жінка, були загиблі хлопці і багато поранених. Після чого я приїхав додому. І перше, що зрозумів, що треба якось допомогти своїй країні. Я в цей же день поїхав до військкомату. На жаль, в військкоматі нікого не було. Вони зайшли одразу і обрізали телевишку. І Херсон, і Бердянськ одночасно було оточено.
Я живу в Олешках, я їду на роботу. Поки я був на роботі в театрі, намагався, там перекрили газ, відкрили бомбосховище на всяк випадок. Дружина в цей час телефонує, повертаюсь додому, сім'я зібралась, будемо вирішувати, що робити. І повертаємось додому і з водієм попадаємо в Антонівський міст, уже захоплювали його, висаджувався десант, обстріли. І ми в один день опиняємося в окупації. Що робити? Перші кроки були моєї жінки. Вона взяла свої документи і сказала, я як медик потрібно буду, щоб зареєструватись в військкоматі. Вона сіла на автобус і поїхала. Я зі свого боку почав зв'язуватись з адміністрацією міста, з ісполняючим обов'язки міського голови. Він мені відповів, що ми залишились одні в місті. Прокуратури нема, поліції нема, СБУ нема, військкомат нема. Він розвів руками і сказав, я не знаю, що робити. Тому ми, сусіди, знайомі, почали друг друга обзванювати. Це були бізнесмени, це були підприємці, це були просто люди там в пенсійному стані вже. Кожен там в гаражі собі зробив бандеровське смузі. Хто масло давав, хто бензин давав, хто бутилки давав. І кожен для себе створював такий, як міні-склад. У нас існував чат. Пишу, там-то, йдуть, дивіться там, їдуть. Нам інколи телефонували, ви знаєте, є якісь очі в Голій пристані, що йде звідти? Ага, в Голій пристані є брат. Брате, ти там щось бачиш, щось скажи, де хто, куди заходили. Знову ж таки, у них були старі карти. От вони приїздили, їхали вони в Цюрюпинськ, приїжджали весь час в Олешки. Це не анекдот. Вони їздять, приїжджають в Олешки. А де Цюрюпинськ? Їм туди показують, вони поїхали далі. В наступну ніч хлопці виїхали, поваляли знаки, поки поламали. Ми поскручували команди, хлопці, давайте поскручуємо назви вулиць. Поскручували назви вулиць, номери будинків. Як могли? Ми почали ділитись на групи і почали об'їжджати город. З нашого аеропорту почали, тому що це місце, де знаходились наші військові. І ми розуміли, що то саме потужне місце, відкуди все почнеться. Тому що аеродром, злітна полоса і все це було в дуже хорошому стані. Тому що я як пілот там участвував в польотах, тому що маю свій літак. І ми за цим дуже стежили. Я зрозумів, що чомусь я маю показувати, що відбувається в Херсоні. Що Херсон не здався, що Херсон український, що всюди висять українські стяги. 27-го вони привезли до міської ради військову техніку. Стояли вже пушки, я не знаю, як вони називаються. Стояла зброя, якою можна стріляти по людях. І тому я запросила 28 числа людей для того, щоб ми прибрали цю техніку. Перше було гасло, що Бердянськ – це Україна. Бердянськ – це Україна! Бердянськ – це Україна! Хто ви такі? Ідіть додому, і їдьте додому. Їх було машин 8-10, і БТР були, то люди вже кидались, чуть ли не кидались на той бронетранспортер, на ті машини. Ну, всі розуміли, що вони ж зі зброєю, вони ж наставляли на нас зброю для того, щоб нас відганяти. Це я зараз скажу, що це, мабуть, було страшно. Але на той момент ніхто навіть про це не думав. Люди почали прямо напирати на них. Хоча ми бачили, і на криші були снайпери, і в вікнах була зброя на нашій міській раді. Але під натиском цих людей сіли і машини поїхали.
Домой! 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 Моя дочка на той час була в Польщі, і це мене, знаєте, мені було спокійно, бо я відповідала тільки за себе. Ми думали, що ми зможемо якось відстоювати свою позицію на той час. Було проговорено серед людей, що давайте збиратися кожного дня на 12-ту годину біля ісполкому. З 6-го ми почали такі масові мітинги, де в нас виходило, почали ми, мабуть, з 5-4 тисяч. І коли я прийшла, я просто жахнулася, скільки було людей. Я трошки злякалася, що і як я буду одна, дівчина, я зможу це руководити цими людьми. Вони прийшли, вони чекали, що я скажу, що нам робити. І ось буквально після перших моїх слів до мене підійшов Віталій, він був перший, який підійшов із хлопців і сказав, каже, тобі потрібна допомога? Я сказала, так. Це спонтанно було, що Тетяна, Віталій, Володя і я стали як серцем цього мітингу. Ми не думали на той момент, що хтось із нас може загинути. Пройшла інформація про те, що росіяни везуть, здається, з Маріуполя гуманітарну допомогу фейкову для того, щоб зняти ролики для їхнього телебачення. Єдине місто, яке обласний центр, який вони завоювали, їм треба було показати. Все хорошо. Гуманітарку вони привезли. Российские военные доставили в Херсон более 75 тонн гуманитарной помощи, привезли продовольственные наборы. Машинам выстроились огромные очереди. Наши все просто молодцы, никто ничего не взял. Все полные фуры уезжают обратно, откуда и приехали. Херсон для них – це афіша того, як вони мирно захоплюють місто. Що вони не є агресорами, що вони є дійсно захисниками. Їм дуже було важливо, щоб в Херсоні був порядок. І я знову записую заново звернення про те, що чекаємо вас о 10-й годині завтра. Хто має бажання прийняти участь у мітингу мирному. Я наголошував про мирний мітинг. Завтра домовились зустрітися на 10-ту годину. Якщо зможемо вийти онлайн. Херсон – це Україна. Україна понад усе. Десь о 9 ранку за мною заїхали на машині. Я приходжу, а там вже люди. І люди зі мною вітаються. Я пропоную зробити ходу єдності до пам'ятника слави до вічного огню. І я вийшов на площу, і вже росіяни стояли, вже взвод стояв озброєних росіян. Тобто вони вже чекали. І я прийняв рішення піти до них. Кажу, добрий день, ви старший? Він, типу, я. Кажу, дивіться, зараз відбудеться мирний мітинг. Я вас прошу не вестися на провокації і не стріляти в мирне населення. Ми домовились? Як би вам пояснити? Очі, я дуже довго пам'ятаю ці очі, ці розширені зрачки, і мене так раз з двох сторін під білі ручки і повели. Перші кроки проходили так. Ми брали з собою мегафон, брали з собою колонку і починали з гімна. Під цей гімн люди всі збирались о 12-й годині і разом співали. Володя мав голос, який не має хористи. Коли він починав співати той гімн, то було чутно на весь город. Ну так вийшло, що я починав і всі підхватували.
Я більше пропагувала, розповідала про Україну, хто ми, що робить Росія. Віталік, він більше розказував за військових, бо вже на той час багато не було у кого інтернету, не було світла. І люди спускались сюди в місто, в центр, для того, щоб послухати навіть новини. Я взяв на себе відповідальність, що я буду до мітингів брати інформацію з перших джерел і доносити це до наших людей, до наших мешканців. Ми казали, скільки ліків залишилось в Бердянську, працюють ли наші аптеки, тому що вже медикаментів вже не вистачало. Якраз оця самоорганізація українців самі почали шукати, де, хто. А давайте, нема хліба. Що таке? Ти зрозумів, що на наступний день нема хліба, а ти привик там якийсь бутерброд їсти, а його нема. Магазини пусті. Списуємося з мером міста. Він каже, там-то десь на складі є мука. І тоді звозять волонтери цю муку, і хлібзавод пече хліб. Ми допомагали, ми консолідували людей. Тим, що ми виходимо на мітинги, ми дуже роздражали цих орків. Коли ми проводили мітинги, вони запускали своїх людей. І це ми бачили. Вони не так поводилися, як бердянці. Я відчувала, що колись приїде автозак, бо я навчалась в Москві. І я знаю, як вони поводять себе навіть по відношенню до своїх людей. Тому я знала, що автозак за мною і за хлопцями приїде. Ми це обговорювали з ними. Ми це обговорювали, навірно, тиждень пройшов, і Віталік сказав, що за нами вже стежать. Мене завели всередину. Дуже здоровий такий дядько, вищий за мене, так на 2 голови. Намагається зі мною говорити. Да от, я ж ми зайшли, от у вас тут коронавірус, це ви на нас його напустили. І така чітка методичка. НАТО, гусі, комари. От. І СССР номер 2. Ваші убили моєго братчика. Ну так, ви ж на нашу землю прийшли, війна почалася, вашого братчика і убили. Він заткнувся, мовчки мене завів, мене забрали телефон, мене забрали паспорт. Заходить людина в цивільному. Я назвав його коменданта. Ну і почав, що к чому. Говорю, так і так, зараз відбудеться мітинг мирний. Тому я попросив, щоб не стріляли. Ми маємо на це право. Ми живемо в Україні, ми 30 років маємо незалежну країну, і ми вирішуємо, коли ми мітингуємо, коли ні. Ну, пішло матюче, погрози, звинувачення в тому, що я працюю на СБУ, от, погрози підвалом. І тут я почув перші постріли. Смотрите, що твориться, русские стріляють! Мене хватають за барки, словами, наведіть там порядок, виштовхують. Було страшно, бо з кожним днем додавалось людей на мітингах і додавалось військових. Вони нас супроводжували, вони пускали ці газові шашки, вони стріляли в повітря, вони до нас близько не підходили. От в Херсоні в них якось ближче військові підходили. Може, там вже масовіші були, або не такі спокійні, як у нас. А ми в нас якось стримували людей, щоб ми не чіпали військових. Як виявилось, тоді ці постріли були вгору, бо вони забирали одного із хлопців. От. І люди питалися відбити, вони почали стріляти вгору, а людей це не лякає. І люди далі продовжували збиратися. Я пам'ятаю, актори розповідали, що тоді мітинг змінював навіть свої локації. Тобто збирались в тих містах, де рашисти не могли зрозуміти, де. Не на цій площі. І каже, йдемо і чуємо, стріляють, а вони в повітря стріляли. І замість того, щоб тікати, втікали. Та що ви плететесь? Давайте швидше, там вже почалось. Завершився 15 числа мітинг. Всі хотіли до нас підійти, нас потрогати, обійняти, сказати дякую. Тому неможливо було одразу піти. І ось коли ми стояли, розмовляли один з одним, під'їхала машина, і я чую, Володя кричить, Віталіка забирають. В цей день про це ніхто не знав. Віталій до мене підійшов
на початку мітингу. А по периметру стояли росіяни озброєні. Каже, їх дуже сьогодні багато. Мені на підвал не можна. Бо він був Донецький аеропорт захищав. На кожному допиті, який тоді відбувалося, одне із питань основних задавалося, чому ви не відкриваєте театр, чому ви не працюєте. Відповідь була проста, актори роз'їхались, нема з ким працювати. Вони приїхали 3 чоловіка в цивільному, в медицинських масках тільки. Піднялись до мене нагору, 2 залишаються в приймальні, 1 заходив в кабінет. Я розумію, що то охорона. Цей, що зайшов, зняв маску, представився Сережі, сказав, що він та людина, яка налагоджувала життя в Донецьку, ну там, мов, багато часу, а тут так хорошо у вас, ви депутат, беріть власть в свої руки, ідіть і працюйте. Ну вони ж картинку показували, що Херсон, це їх чекав, все працює. І той же, який от зі мною розмовляв, він говорив, ну, дивись, там гуляють мамочки, в парку все хорошо. Тут все хорошо, ми надовго, ви пойміть, ми надовго. Ми тут все, зараз все буде. І їм потрібно було картинку створювати. Тому їм важливо було, щоб театр працював. Наш театр рідненький. Таке враження, що він трошки аж почернів. І на наступного дня ми вийшли з плакатами «Свободу Віталію Шевченко», «Звільніть Віталія Шевченко». Тому ми розуміли, що це може сохранити йому життя, що вони його не знищать фізично. Тоді вечором заїхав сусід, його забрали з Віталієм Шевченко. Ну його ввечері випустили. Підійшов і сказав: «Володь, там весь стіл заложений твоїми фотографіями. Я тобі не рекомендую ходити туди». Я кажу, я буду вирішувати сам, що мені робити і як. І знову з іменем Христовим ми оновим наш тихий рай! Слава Україні! А 17-го не прийшов Володя. Вони зразу схопили і його дружину, бо вони подумали, що вона така біла, як я, і подумали, що то я. Ну, її відпустили, а Володю забрали. На наступний день ми почали розмовляти, що ми робимо далі, тобто, що ми зможемо робити. Ідея була від Тетяни, каже, є ткань. Так давайте робити прапор. Дівчата тут в ательє пошили. Ви уявляєте, як вони ризикували, ці дівчата? Коли я окремо тканину купила, один магазин мені продавав синю, а другий жовту. Вони навіть не продавали мені, щоб і ту, і ту, бо вони боялися. Вона пошила мені, я принесла і кажу, ось є такий сюрприз. І всі здивувались. Уже всі знали, що ми зараз будемо збиратися і йти по нашому маршруту до Приморської площі. Я взяла мікрофон і сказала, що я пошила прапор, і хто не боїться, і хто хоче нести, будь ласка, підійдіть до мене. Ну, ви не уявляєте, вони всі пішли, практично. І, розумієте, нас могли навіть розстріляти. Флаг більш 50 метрів длиною. І коли ми його розкатали і взяли в руки, то така потужна хода була, що орки не знали, що це буде далі. Тому що вся площа була забита людьми. Бердянська Україна! Бердянська Україна! Бердянська Україна! Бердянська Україна! Бердянська Україна! Наступного дня прямо на мітингу почались побої. І людей шумовими гранатами закидували. Ми вже знали, що з числа 10-го почали завозити з Криму так званих їхніх Беркут, там ще якісь там їхні Нацгвардію почали завозити потрошку. І от 21-го відбувся останній мітинг на площі Свободи, який розігнали, кривавий мітинг.
Влад подзвонив вранці, 20-го він подзвонив, що дізнався, що планують заарештувати нас. Каже, ти йдеш? Я сказала, так. І тебе нічого не зупинить? Я сказала, ні. Дитини нема, я сама, розумієте? Мені нема за кого переживати, тільки я. А люди мене чекають. Я то заварила ту всю кашу. Розумієте? Тому я сказала, я так, я йду. І я вже була зібрана. Її забирають. 10 ранку її забирають. За добу я відправив дітей, посадив в їхні машини і кажу, діти, що буде, то буде, а ви їжджайте. Поки є коридор, поки є, забирайте всіх онуків, щоб я вас не бачив. Вони так зробили. Вони приїхали. Я думала, що проведуть зі мною виправну бесіду і відпустять, якщо чесно. Це було в мене перший весь допит, він був такий, знаєте, морально принизливий, але без фізичних тортур. Тому, якщо чесно, я думала, що ну ось там іще поговорять зі мною там і відпустять мене, але воно не так сталося. Я вже не міг нічим допомогти. Фізично допомогти я не міг нічим. І я сподівався, що її там довго не протримують. Тобто, ну навіщо вона там? Тобто, що вона могла таке зробити, щоб її не відпустити? От мене арештовував, це Кримський собор був. Будинок оточений, бронетранспортери, кулемети, ці щиток, як вони заходили. Оце ми в кіно. От ви в кіно бачили, як беруть будинок. Вони сказали, що у вас зараз буде проведений обиск, двоє з автоматами, один ФСБшник, цей з автоматом наступив мені на ногу, сказав, будеш хорошо говорити, будемо хорошо себе вести. Поняв, ну що тут не поймеш, ти з автоматом стоїть. Вони дружині кажуть, зберіть йому речі, ми його заберемо на кілька днів, нам треба з ним ще поработати. Цей день було декілька допитів і нічого від мене не просили. Розумієте, вони просто задавали дурні питання, люблю я Путіна, Росія велика. І за цим, якщо ти не кажеш або не повторюєш, тебе лупцюють, роздягають до пояса. І тоді вони почали казати, що нам треба, щоб ти пішла на співпрацю, і що тебе чекає там проведення в Бердянську. Ми ж навсігда прийшли. Та ви ж тут взагалі, українці, це хто? Це сміття. І всі ці розмови були, ось, ми знайдемо тобі роботу. Ти будеш робити все те саме, що ти зробила з українськими прапорами, тепер ти будеш робити це все з російськими прапорами. Оце ті вимоги, які вони ставили мені. Перший допит я сказав, що за те, що несеш свій прапор і співаєш гімн України, за це не задержують і не вбивають. І він сказав, немає такої країни. Я кажу, як немає? Я народився в цій країні. Вони запитали, хто така Тетяна Тіпакова, хто такий Влад Андреєв. Я казав, я не знаю. Тоді мене повалили на підлогу і почали бити по ногах. Це тобі за те, що ти ходив на мітинги. Це тобі за те, що ти організовував їх. Хто стоїть за цим всім? Вони не вірили, що ми прийшли від чистого серця піддержати свою країну, піддержати своє місто. І вони не вірили, вони запитували, скільки ми отримуємо грошей за проведення мітингів, хто організатор. І наполягали, що немає країни і не буде. Я казав, буде країна. Дуже дратувало їх, вони били. Це були співробітники ФСБ. Я ж кажу, перший день я не погоджувалась, і тортури продовжувались і вночі. Наприклад, мені в камері відкрили вікно. Я почала ходити, як щоб зігрітися, хоч там на лавку, з лавки зліз, встав, сів, присідала, там пригала. Їх це почало дратувати. Вони, щоб я не пригала, не ходила, налили мені води в камеру, от на поли, налили води.
Катування були десь 1,5-2 години. Тоді вони розрізали скотч на ногах. Коли розрізали ногу. І повели мене до одиночної камери. Довга ніч, на вулиці був мінус. Ну, я думаю, що в камері теж був мінус. Ну, страху якогось не було. Я розумів, що я змінити нічого не можу. І коли сидів я сам у камері, ця кров, яка оце з мене, цією кров'ю я написав на стінці України. Один із катів взяв автомат, передьорнув затвор і сказав: «Прощайся». На що я спокійно відповів: «Ну, прощайся, значить прощайся. Я своє пожив». Я відчув, що автомат убрали, якось біль ушла. Ті, хто мене допитували в день, яким треба було моє погодження, то молоді хлопці, вони з Росгвардії. От, наприклад, він б'є тебе по пальцях книжкою. Тобі боляче, і тут слідом тобі одягають крокодильчики і пускають ток. Робили крокодильчики на вуха, на пальці. І у мене таке відчуття, що я чула, як верхня частина моєї голови десь полетіла, а потім стала назад. І такий, знаєте, запах горілого волосся. Я навіть, от зараз я вам не, якби ви мене сказали, як описати, але тоді мені в повітрі от запах горілого волосся був. У хлопців робили ще на статеві органи, бо я чула це так. Вночі дуже тяжко, бо ти чуєш, як тянуть. Туди він йде, а назад тянуть тіло. Я сподівався на те, що я вийду. Я розумів, що я нічого поганого не робив. На наступний день приходили, провіряли, живий, не живий. Я підняв, брюки поправити. І коли я підняв, вони були в носках заправлені, то з мене полилась цукровиця на пол. Я не встати не мог, не лягти, нічого. Все боліло. В мене тоді була тільки ненависть, я хотіла тільки помститися всім їм. Знаєте, навірно, всі ці 2 дня перекреслили, коли мене вели, він каже: «Ми тебе відпускаємо назавжди». І я розумію, що мене вроді випускають, але не випускають. І що мене везуть на розстріл. Оце, мабуть, було таке, знаєте, відчуття. Оці там декілька хвилин, поки я йшла від машини до стіни, це було найстрашніше для мене. Він сказав: рахуй до 100. Були передьорнуті затвори. Ось, і я чекала вистріла. Чесно скажу, про Україну я тоді не думала. Я думала про дочку. Навіть не про себе. Мене з підвала підняли на перший етаж. Сказали: приведи волосся в порядок. Для того, щоб ми тебе відпустили, ти должен записати відео. Дорогі бердянці, не ходіть на мітинг. Набрався наглості і сказав: а якщо я це не прочитаю? Каже: зараз ми привеземо твого сина з твоїм внуком, і ти
нам прочитають все, що ми захочемо. Хтось мене оберігав. Я почула, як стукнули на двері в машині, і вона поїхала, а я залишилась. Я пішла додому. Десь від Первомайського до мого дому десь 16 кілометрів. Коли я дійшла додому, а в мене горить світло. Потім я побачила в вікні силует дитини. Хтось написав в мене на соцсторінці, що Тетяна заарештована. І це прочитала моя дочка. І вона сказала, я не вагалася ні одної хвилини. Вона з Варшави за 1,5 дня приїхала в окупований Бердянськ. Коли я побачила дочку, я їй сказала, валіза твоя зібрана? Зібрана. Я збираюсь. А вранці вони прийшли знову. Був величезний резонанс з моїм викраденням, тому що піднялися за кордоні мої всі друзі. І Україна піднялася. На Херсонщині рашисти викрали директора обласного драмтеатру Олександра Книгу. Просто з будинку його вивезли в невідомому напрямку. І цей ФСБшник, що мене допитав, він в кінці вже, я знаю, що вже темніло. І він мені каже, у вас так много друзів, а у вас є де переночувати в Херсоні? Ну, кажу, піду в театр. Я ж знаю, що в театрі в мене люди, але я не знав, що вони перед тим, як приїхати мене арештовувати, вони прийшли в театр з обшуком. І люди злякалися і всі пішли. Тому що 16-го вже бомбанули Маріупольський театр, а в нас вже один проєкт. І люди там в підвалі були, вони злякалися і всі пішли. В результаті вони мене виводили з того СІЗО. Потім опять заводили. Думали, це гра така. Ну, тебе вивели на вулицю з цією вонючою шапкою на очах. Потім заводять опять. Потім опять вивели, посадили в машину. Везуть, кажуть, ми остановимося, вийдіть на праву сторону, дочитаєте до 10, зніміть шапку. Вони поїхали, дивлюся біля Палацу культури текстильників. 40 хвилин до комендантської. Комендантська – це ж не просто, як у нас, тут, що тебе пошварять, там просто розстріляють на вулиці. Отут була паніка. Вони посадили в машину, і ми почали під'їжджати, зупинились недалеко від дому. Через півгодини мене відвезли до лікарні. Лікарі, коли побачили мої ноги, ще б тиждень ти залишився без ніг. Вони не знали, що вона моя дочка. І я кажу, це сусідка принесла мені їсти. Кажу, іди, мамі привіт. І от вона як стояла там в халатіки, я її випхнула і кажу, йди. І вона пішла з двору. Ну, десь 10 метрів. Я її провожала очами, поки вона не вийшла за калітку. Ну, я ж думаю, дочка моя зрозуміє, що мене забрали і що їй треба виїжджати. Я почала їх дурити, бо я їм пообіцяла гроші, машину і співпрацю. Розумієте, я зрозуміла, що по-іншому я не вийду. Я розуміла, що я зроблю для країни і для себе, і для родини. Ну, я зроблю більше, ніж якщо я там зараз просто вони мене згноять і все. З'явилась перша думка, щоб виїжджати після того, коли Таня після арешту сказала: Русня припугнула, что ваша четверка 9 мая будет открывать парад з георгіївськими лентами на груді. Ти розумієш, що ти не такий. Ти це не зможеш зробити. Або ж страта, або ж тюрма. Я ще робив вигляд, що ходив на роботу, познищував документи, спалили там всі штатні, всі списки, дівчата заховали трудові книжки, я розумів, що будуть театр. Зустрілись з Павлюком, теж так, викликав Павлюка, його вже там теж 3 чи 4 рази на той час арештовували і так далі. Ми з ним так залишаємо телефони тут. Виходимо з кабінету, пішли в театрі, там, ну що робити? От що робити? Типа, вони змушують театр. Ну що, ну давай будемо тікати, будемо виїжджати, будемо щось робити, щоб тікати. Ну навіть думки такої не було, що я можу з ними працювати. От просто навіть думки не було. Навіть не то, що на йоту, ніколи б цього не відбулося.
Дружина плаче, телефону каже: Сереж, нам двері виламують в квартиру. Орки винесли з моєї хати, виносили апаратуру, забрали дитячі комп'ютери, забрали всі мої п'єси, які вдома, пачки документів моїх, ну п'єси просто не забрали їх. Розбили телевізор, який висів на стіні. І мисль була, що це останнє. Це остання капля. І ми прийняли рішення, що ми маємо вивести сім'ю, дітей. А діти – це речах, це єдиний речах, який можна тиснути. Ми звернулися до нашого кума і спитали. Він вже їздив до Запоріжжя на своїй машині, якось виїжджав і заїжджав. Ми спитали, є шанс виїхати? Він каже, щось рішимо. Проїхали ми 14 блокпостів. Кум казав, що в мене цукровий діабет, що потрібен інсулін, в місті немає інсуліну, ми їдемо до лікарні. Привіз до Кропивницького. Вірите, от коли побачили перший наш український блокпост, я просто плакав. Я не міг стримати сльози, тому що і ще солдатик побачив, що мала сидить, каже, почекайте. Побіг і виносив з палатки галети і сік. А вона місяць уже, які там не печива, нічого не бачила. І для мене це було так зворушливо. І ми зайшли в магазин купити продукти. І дитина ходить і дивиться на ті полички. Місяць нема нічого. Ти можеш сьогодні уявити, що немає. Ти йдеш і нічого немає. Дитина цукерки трогала так. Перше, що зробили, коли я виїхала в Запоріжжя, це, мабуть, було друге, що я зробила. Я почала дзвонити Володі. А перше, знаєте, що я зробила? Я зайшла в магазин «Сільпо», де випікався хліб. І купила гарячий український хліб. І їла його прямо там. І коли Віталій теж виїжджав з міста, були списки, були планшети, де всі наші фамілії були занесені. Пробивають по цих, все нас заарештовують і назад в підвал. Він це теж знав, він йшов пішки. Він вийшов з Бердянська, він не їхав. Допоки до наших хлопців 150 кілометрів він всі пройшов пішки якимись там сільськими дорогами, не по трасі. Я вже, коли лежав у опіковому центрі, я зателефонував до Віталія, він сказав, що я знаходжусь у Дніпрі. Я хочу йти мстить за нас усіх. Він пішов в ЗСУ, він відновив своє звання, він почав працювати на фронті і вивозив людей з полю бою. На жаль, Віталя був знайденим на полі бою, коли вивозив 300-х на своїй машині, підірвався на міні. Віталія з нами немає, на жаль. Ми можемо сказати, що наш спротив не закінчився. Мій спротив в тому, що я не злякався і поїхав до Гааги і надав всі свідчення о злочинах, те, що робила Росія на загарбаних територіях. Ми втратили дійсно багато. Кожен із нас міг би просто не працювати. Бізнес працює сам по собі, ми живемо саме по собі в такому прекрасному містечку Бердянськ. Но я думаю, що кожен повинен вибирати, бути чи під гньотом, або свободна людина. Я свободна людина.
Я знаю, що ми повернемось додому. Все, що ми робимо тут, воно дає можливість скоріше повернутися додому. Ми виїхали з Запоріжжя і нікуди далі не поїхали. І через 4 дні ми вже почали займатися волонтерством. Організація називається «Моя рідна стежка». У нас все крутиться з сенсом повернення додому. Я був в театрі Франко на виставі. Ми вийшли з театру, прийшла звістка, звільнили Херсон. Ми прибігли на Майдан, буду плакати знову. І там була якась велетенська юрба людей, які танцювали. Всі кричали «Херсон». І я написав дітям, що я їду в Херсон. Якби я не була впевнена, що мітинги зламають або покажуть їм, що ми українці, я б того не робила. Бо якби цього ми не робили, не ми, не Мелітополь, не Херсон цього не робив, як би світ дізнався, що ми їх не чекаємо? Це ж треба було показати. Ми обов'язково повернемося всі в Бердянськ. Якщо знадобиться, я піду туди пішки. Коли б я не повернулась, перше, що я зроблю, це виведу людей на марш перемоги. Ми точно так пошиємо прапор і підемо нашим маршрутом. Україна! Україна!